там ті дерева були від води, від річки метрів на 10. Зараз все затоплено. Займаємося собі там ділами, справами ото на дворі, коли чуємо, є контакт, бабах. В 75-му році тут було і більше води було. Там підвісний мост, ви може знаєте підвісний, то його навіть колись закрутило. Його закрутило. Ну, ми тут недалеко мешкаємо, то перші три вибухи були. Ми потім пішли, після перших трьох вибухів ми пішли. Подивитися, що тут. І бачимо, вже вода пішла. Потім вже вода пішла. І не швидко, але пішла, пішла, пішла вода. Ну, постояли, подивилися, на що. Що тут сказати?